культурі кожного народу є речі, які яскраво відображають його особливу національну традицію. В Україні таким символом є вишиванка, яка навіть отримала власне свято. Цього року воно припало на 20 травня. 3-4 травня обраний не випадково. Засновник акції наполягає на тому, що день вишиванки припадав саме на Будень, а не на вихідний, наголошуючи на тому, що вишиванка – це органічна складова життя та культури українців, а не вкритий пилюкою артефакт. Я вирішив підтримати цю традицію. По-перше, я українець, якби це банально не звучало. Ну і мені подобаються наші звичаї. Ось ми з другом навіть так одягнулися. Ну, свято є свято. Для мене це згадка про наше минуле, те, що Україна незалежна, вільний народ, і що треба це поважати. Традиція святкування Дня вишиванки українцям дуже сподобалася. Тож кожен, хто має у своєму гардеробі український символічний одяг, обов'язково одягає його цього дня на роботу, на навчання або ж навіть на зустрічі з друзями. Ми українська нація, а це є атрибутом українського народу, так як герб, прапор, так само вишиванка. Тому я вважаю, що вдягти її – це було підтримати свою націю, свою країну, державу. До речі, це свято має дуже цікаву історію. Воно не є офіційним. У 2006 році студентка з Львівщини започаткувала таку акцію. Вона запропонувала своїм друзям одного дня одягнути вишиванку. На цю ініціативу відгукнулося багато студентів та навіть викладачів. Відтоді щороку свято набуває широких масштабів, і його вже починають святкувати навіть за кордоном. Не стоять осторонь патріотичної акції і журналісти М-студіо. Щороку цього дня з радістю одягають вишиванки. Щороку дотримуюся, знаю, що це свято є відносно новим в Україні, з 2006 року його почали відзначати. З того часу масові якісь паради, колективи почали ходити всі разом на роботу одягнуті ось так. Ну і М-студіо долучилося до цього. От раніше, ще кілька років тому, я такої традиції, як носіння вишиванки, як національного українського одягу, не дотримувалася. Тому що, знаєте, коли лише розпочалася війна, і всі українці, закарпатці, зокрема, різко стали патріотами. І це якось, як на мене, було не зовсім по-справжньому. А тепер я стаю старшою, якось сама доходжу до того, що я дійсно себе вважаю патріоткою, і цей патріотичний дух є в мені всередині. Вишиванка – один з найяскравіших символів української культури. Одягаючи таку сорочку, ми не тільки демонструємо її красу та унікальність, але й засвідчуємо свою приналежність до віковічної української культурної традиції. З Днем вишиванки, друзі!